І, власне, в одному з ефірів ви висловили впевненість, що Росія вже націлилась цими ядерними ракетами на українські мирні міста. Чи відомо, на які саме, що, власне, як можна це відвернути, цю загрозу, що буде впливати на рішення? Ну, дивіться, я не вірю, що Росія націлилася на стратегічним ядерною зброєю. В них не так багато тої ядерної зброї, там все, що вони показують на парадах, і слава Богу, що більше і немає. Тут стоїть питання не про це, стоїть питання про можливість використання на цих ракетах, які вони запускають зі своїх стратегічних бомбардувальників, тактичного ядерного озброєння, яке може зробити небезпечною зоною там в радіусі, грубо кажучи, там 50 кілометрів або навіть 100 кілометрів. І це для України буде вже критично. І можна визначити точки, які під найбільшою загрозою, на яких є якась, бодай, логіка військова туди застосовувати цю тактичну зброю ядерну? Тому що вони роблять, немає жодної. І вони можуть просто в якийсь момент, коли ми справді почнемо перемагати, просто виходячи із своєї психології варварів, можуть запустити навіть ракету, як з акваторії Каспійського моря по Києву, і все. Щоб показати, що кажуть, так, ми програємо, але ви так само не виграли. І зробити якусь там, умовну пірову перемогу. Вони можуть таке влаштувати. Що ми можемо зробити? На жаль, ми не захищені. Але це не означає, що нам треба складати руки і чекати, коли в нас завоюють. Ми будемо все одно йти вперед, незважаючи ні на що.